Закарпаття, Луганщина, Ужгород і Старобільськ. Мистецтво єднає українців. У День гідності та свободи в обласному центрі презентували мурал за мотивами поезії Сергія Жадана. Ми не очікували, ми прийшли, прямо очі загорілися. Чесно, дуже гарно. Нам подобається. Що саме вас вразило? Ну, ці надписи, не якийсь такий глибокий сенс в них. Так, нам подобається дуже. Сам малюнок дуже красивий, в ньому дуже все гарно промальовано, і в тому є смисл в цих словах дуже. Кохай рибу, кохай, раді рибу, радій, все. Треба радіти. Локацію обрали не випадково. На стіні обласної бібліотеки імені Федора Потушняка на проспекті Свободи з'явився мурал на вірші Жадана «Пливи, рибо, пливи». Аналогічний Старобільському, але зі своєю родзинкою. Сергій Жадан – це письменник. І тому, я думаю, що це цілком зрозуміло, що мурал за віршами відомого сучасного українського письменника логічно розташований на будівлі обласної бібліотеки. Тим паче, цей мурал був початково зроблений в Старобільську, в рідному місті Сергія Жадана. А Старобільськ і Ужгород пов'язує вже давня тісна дружба. Текст ми взяли іншу цитату з вірша Сергія Жадана для того, щоб все ж таки ужгородський мурал мав свою родзинку. І за кольором він трохи відрізняється від того, від оригінального. Тому що це свого роду і копія, але все ж таки це оригінальний, унікальний витвір вуличного мистецтва. 5 днів і команда студентів Закарпатської академії мистецтв під керівництвом заслуженої художниці України Людмили Корж-Редько відтворила старобільський мурал в Ужгороді. Тут колір помінявся. Він помінявся, ну, бо ми планували під інше місце, там зелений, просто там багато зеленого. Він не пасував, але і плюс воно якось так патріотично вийшло, мені здається, блакисині з такими охрами жовтими. В оригіналі зелений, там було багато зеленого. Тобто тло, бо то, що тут темно-синє, там було зелене. Перенести атмосферу Луганщини і підтримати переселенців, які сьогодні живуть на Закарпатті, така мета команди «Бетон Арт», частина якої зараз проживає в Ужгороді. І у такий спосіб прагне долучитися до покращення ситуації. Ми в Старобільську малювали мурали, пов'язані з історією, міфами, легендами, видатними людьми із Старобільська. Ось, і коли почалася повномасштабна війна, ми всі роз'їхались по різних містах, я сюди приїхав, і там на Старобільщині терористи знищують наші мурали. Ось, і коли я сюди приїхав, виникла ідея відновити цей мурал саме на вірш Сергія Жадана, бо Сергій Жадан родом зі Старобільщини, з Луганщини. Ось, і тим саме перенести частину тієї культурної аури Луганщини. Реалізували ініціативу за підтримки громадської організації «Простір молоді» у рамках соціально-культурного проєкту «Мистецьке переродження». А презентували урочисто. Важливу подію у культурно-мистецькому житті не оминули перші особи краю. В Ужгороді є щось рідне для людей, які переїхали в нашу область, чи то з Луганщини, з Старобільська, звідки родом Жадан, чи з Харківщини, де місто, з яким він асоціюється зараз, чи будь-які інші поціновувачі мистецтва мають можливість, не знаю, прийти, подивитися, чи просто прийти поряд, кинути погляд і щось собі своє подумати, це дуже добре і дуже правильно. Тому я всім дякую, і це реально класна, позитивна, гарна річ, і особливо в сьогоднішній день. Для нас це, так можемо сказати, велика честь, що у нас в Ужгороді такий відомий мурал, зображений саме тут. І дуже важливо про те, що тут велика кількість внутрішньопереміщених осіб, щоб вони бачили, що Ужгород так символізує українську волю, свободу, що ми боремося разом, підтримуємо наших співвітчизників саме на тих територіях, які окуповані. Дуже для нас знакова подія, і ми максимально підтримуємо саме такі ініціативи завжди. Захід різноплановий. Крім презентації муралу, до уваги відвідувачів фотовиставка, виступи музикантів, поетів. Така собі мистецька взаємодія різних регіонів України задля популяризації сучасної української культури під час війни.